Є нові пошкодження критичної інфраструктури. Цієї доби три енергетичні об'єкти були знищені ворогом. Звичайно, ми зробимо усе можливе, щоб відновити нормальні енергетичні можливості нашої країни. Але для цього потрібен час. І для цього потрібні наші з вами спільні зусилля. Окремо сьогодні хочу звернутися до наших людей у тимчасово окупованих районах півдня і сходу України. Найближчим часом окупанти намагатимуться забрати чоловіків в свою армію. Всюди, так само як в Донецьку і Луганську. Будь ласка, уникайте цього так, як можете. Намагайтесь виїхати з окупованої території. I think that Vladimir Putin finds himself in an incredibly difficult position. And what it reflects to me is it seems his only tool available to him is to brutalize individual citizens in Ukraine, Ukrainian citizens,
to try to intimidate them into capitulating. They're not going to do that.